Лікарі опікового відділення Львівської лікарні Святого Миколая зустрічають 8-річного Ромчика Олексєва. Його рік лікували у Німеччині. Добрий день. Раді вас бачити. Привіт. Хлопчик вижив після ракетного удару по Вінниці, який стався 14 липня 2022 року. Мама хлопчика, яка привела сина на прийом до лікаря, загинула. Батько хлопчика Ярослав Олексів пригадує, найближчі кілька днів після ракетного удару розривався між похороном дружини та порятунком сина, який, за підрахунками медиків, отримав 45% опіків тіла. Спочатку Роман у Вінниці лежав, це якийсь один був такий етап, потім почали йти якби розмов, щоб перевезти його сюди, до Львова. Ми також шукали тоді можливість, я пам'ятаю, щоб одночасно якось поховати дружину і щоб ще щоб я міг залишитися на похороні і одночасно, щоб і Романа до Львова перевезти. Це все було взагалі нереально, якось дуже складно. З Вінниці Ромчика перевезли до опікового відділення першого медичного об'єднання. Опікова хірургиня Леся Стрілка пригадує, у Львові врятувати дитину шансів майже не було. Він приїхав у вкрай важкому стані, взагалі був критичний. Прийняти хлопчика на лікування погодилася лікарня у Дрездені. За словами батька Ярослава Олексєва, Ромчику повидаляли уламки скла та провели численні трансплантації шкіри. І хлопчик, який мав мінімальні шанси на життя, одужав. Тепер Роман повинен ходити у спеціальній компресійній масці. У мене як два сина, один в масці, один без маски. Попереду у хлопця тривала реабілітація, розповідає фізичний терапевт Сергій Худа. Згодом на нього також чекає шліфування опікових рубців. Є питання по кисті, наприклад, дуже сильно нас турбує, так, власне, функціональність кісті, адже в нього запит повернутися до ігри на акордеоні. І другий момент – це функціональність його стопи. Шліфування – це як процедура, але в його випадку це як така, як міні-операція, тому що це під загальним наркозом, тому що це болить. Тобто робота з рубцями. За словами Лесі Стрілки, зараз у лікарні бракує лазеру для шліфування. Аби апарат з'явився, у першому медоб'єднанні Львова відкрили збір коштів. Долучитися до благодійного проєкту можна на сайті благодійного фонду добро.ua. А поки Ромчик відновлюється у лікарні та складає плани, що робитиме вдома. Я спочатку йду в українську школу, повертаюся. Іду до баби з дідом, щось там погрався. Після того йду на танці. Ірина Качмарик, Суспільне новини, Львів.